До початку повномасштабного вторгнення цей дошкільний заклад приймав щоденно близько сотні дітлахів. Але після 24 лютого все змінилося. Цей кабінет, мій кабінет, кабінет логопедичної допомоги, кожного дня приймав більше десятка дітей. Катерина Якушевська в дошкільному закладі працює майже 4 роки. Розповідає, останнє заняття в своєму кабінеті напередодні повномасштабної війни пам'ятатиме завжди. Ото як воно залишилося з 23-го числа, так воно, ви знаєте, я щось не хочу поки знімати, бо це для мене, знаєте, як заходиш, значить все буде добре, значить діти повернуться сюди. Моя група, це на той час були дітки старшого дошкільного віку. Це були індивідуальні заняття. Ну, кожна дитина приходить на свій час, заберемо з кабінету, вони тут працюють. І це була постановка Сонора Р у хлопчика 6 років. Весь час Катерина з родиною залишалася в місті. Говорить, з дітьми продовжувала працювати. Місяць як пройшов від початку вторгнення, якось ми намагалися, я ще з батьками, особливо які залишилися тут в Миколаєві, там є в нас і мама з двома хлопчиками до нас водила, ми намагалися, але оці постійні тривоги, оце постійно десь, особливо в нашому районі, і діти це все чули, і ну, батьки кажуть, ну не налаштовані вони на заняття. Коли вже от минулого літа стало вже трішечки, так, батьки почали потрішку повертатися з дітками, от приходили до самого до лікарні, до мене, ми спілкувались. Вони приходять, ви знаєте, не тільки за логопедичною допомогою, не тільки за якимись рекомендаціями, а саме ще можуть чисто по-людськи поспілкуватися. На жаль, сьогодні дошкільний заклад не приймає дітей, оскільки через потрапляння ворожої ракети у листопаді минулого року дошкільний заклад зазнав великих руйнувань і пошкоджень. Майже рік Катерина працює в реабілітаційному відділенні міської лікарні логопедом-дефектологом. Допомагає постраждалим внаслідок бойових дій військовослужбовцям, говорить жінка. Почала я працювати наприкінці літа минулого року. Мене запросила медсестра цього відділення. Каже, що ситуація критична, персонал виїжджає. Якщо не буде ще, скажімо так, людини, яка буде допомагати у відновленні мовлення, то це реабілітаційне відділення можуть закрити. Військових дуже багато. Контузії різного ступеня тяжкості. Люди не те, що не могли вимовити слово. Деякі з них не могли навіть процеси жування, ковтання були порушені. А особливо це стосується молодих людей, молодих чоловіків 20-30 років. Для них це особливо гостро стоїть проблема, коли вони не можуть спілкуватися, коли вони не можуть висловити свої думки. Я пам'ятаю свого першого пацієнта, скажу тільки, Олександр, хлопець 23 роки, коли я побачила його в супермаркеті, я описувала цю історію, і він підійшов, ви пам'ятаєте мене? Мені було соромно, я не згадала відразу його ім'я, але ви казали, що все буде добре. Вибачте, ви дивитесь, як я розмовляю, так? Ну, тобто він звернувся саме з заікуванням, і він дуже соромився своїх друзів по палаті, що він, ну, якось йому, я говорю, добре, будемо ходити до мого кабінету. Тобто там він виходив на вулицю, я бачила, як він брав дзеркальця і займався. Саме цю історію Катерина і описала та відправила на конкурс на прохання методиста дошкільного закладу. Я не думала, що це буде саме якийсь конкурс або якась премія. Якраз я була в відпустці, таке було стан, не дуже ще й прихворіла. І, знаєте, був такий настрій, скажімо так. І ця історія пішла, ну просто, як, знаєте, від душі. Розказала все, що було на душі, що мені хотілося, за що мені було страшно, про що я мрію. І я передала цю історію. Після цього пройшло десь 2 місяці, і ось подзвонили. Таке неочікуване, але дуже приємне повідомлення. Національній премії Global Teacher Press Ukraine 2023 Катерина стала лауреаткою в номінації «Вибір серцем». Про це повідомили на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Єлизавета Кротик, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.